Це 24-та школа Тернополя. З 8-ї години батьки приводять дітей на навчання. Привела свого сина Назара й тернополянка Ольга Русняк. Каже, він навчається в першому класі. Я задоволена, що моя дитина йде до школи, так як він не любить вдома сам робити домашні завдання, а в колективі вони більш таки згуртовані. Надія Світлик розповідає, у школі вчаться двоє її дітей – у першому та четвертому класах. Ні, в мене немає з ким залишити дітей. Ну, і я за те, щоб діти відвідували, ну, принаймні, хоча б початкова школа, ну, бо онлайн – це ну, нереально першокласнику щось пояснити. Заходити в приміщення школи батькам не дозволяють, розповідає заступниця директора з навчально-виховної роботи Наталія Шевченко. Школярів до класів заводять вчителі. Наталія Шевченко каже, сьогодні на навчання прийшли 400 дітей. Тут чергують учителі школи, які спостерігають за зовнішнім станом дитини, чи немає почервоніння в очах, чи немає кашлю якогось, чи інших симптомів гострих респіраторних вірусних інфекцій. Нагадуємо про дотримання гігієнічних вимог, тобто отримання маски, правильного її носіння, і супроводжуємо при необхідності у класні кабінети. Це друга підгрупа третього класу. Вчителька Ольга Онишків проводить урок української мови. У цій підгрупі 18 учнів, не прийшов тільки один учень, і класний керівник був повідомлений, що він не прийде. Всі діти сидять по одному за партою, до класу заходять всі в масках, в класі, звичайно, знімають маску. І я так само. Учениця третього класу Яна Сидорчук розповіла, яких вимог карантину дотримується. Я мию руки дуже часто, особливо коли б навіть перед їжею. Я дезінфікую, в мене в сумочці є свій антисептик. З масочкою в мене є, вона в мене ні, дуже зручно, але хочеться вже, щоб карантин закінчився і вже ходити без масок. Заступниця директора школи Наталія Шевченко каже, в кожному класі є умивальники та дезінфектори. У 24-й школі навчаються за змішаним типом, розповідає директор Ігор Каразія. Ми поєднуємо і очну форму, от яку ви сьогодні бачили, і, звичайно, що дистанційно. То ми ділимо середню старшу школу на підгрупи і займаємося через день. Початкову школу ми готові за згодою батьків приймати в повному складі, тому що ми самі розуміємо, що батькам потрібно працювати і потрібно десь дітей прилаштувати. Не закривали на карантин і дитячі садки. Завідувачка тернопільського дитсадка номер 3 Ольга Довбенко розповіла, скільки дітей прийшли до закладу сьогодні. Кількість та ж сама залишилась, що до оголошення червоної зони. Минулого тижня було 63 дитини, сьогодні прийшло 65 на 6 груп. На територію закладу батьки не допускаються. Начальниця міського управління освіти Ольга Похиляк каже, рішення не зупиняти навчання в садках, школах та ПТУ прийняли на засіданні штабу боротьби з коронавірусом 3 вересня. Діти, які мають бажання діставати, здобувати освіту дистанційно, їм така можливість надана. Всі школи без винятку підключені до різних систем, програми єдиної школи, МУТ і так далі. Так що статистика така на сьогодні. В основному в школі немає від 5% до 8% учнів. А це Тернопільський педагогічний університет. Тут від сьогодні студенти навчаються тільки дистанційно, каже ректор Богдан Буяк. Він проводить лекцію з політології для студентів 4-го курсу на платформі Zoom. Її слухають 68 студентів із 79. Скажіть, будь ласка, які проблеми є на сьогоднішній день в... Ну, от з таким варіантом освіти. Можливо, погане підключення інтернету і проблеми з зв'язком, відеозв'язком, аудіозв'язком. Зручно так навчатися? Ні. Мені теж, ні. Загалом у педагогічному університеті більше 3600 студентів, не враховуючи тих, хто навчається заочно, каже Богдан Буяк. В інших навчальних закладах Тернополя від сьогодні також навчатимуться дистанційно. Про це повідомили ректори цих вузів. У технічному університеті імені Полюя навчання ще не розпочинали. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.